середа, 30 січня, сьогодні за вікном. Усім бадьорого ранку, прокидайтеся, аби з перших вуст дізнатися про головні події початку нової доби. З вами в студії Анастасія Литвин і почнемо з такого. Кривава розправа. В Одесі жінка виявила в квартирі 60-річної сусідки її закривавлене тіло. Хто позбавив бідолашну життя? Замість гастроному – торговий комплекс. Стала відома доля столичного центрального гастроному на Хрещатику. А також хто став вже 23-м кандидатом на головну посаду в Україні. Прийшов до знайомої погостювати, після чого забив її молотком до смерті. Кривава драма розгорілася в Одесі. Там без ознак життя 60-річну одеситку виявила сусідка. На місце одразу викликала правоохоронців та медпрацівників. Слідчі встановили, що до жорстокої розправи причетний 69-річний знайомий потерпілої, який останнім був у неї вдома. Чоловік зізнався, що прийшов до жінки з пропозицією створити сім'ю, втім вона навідріз відмовилась. Підозрюваний такого повороту подій не очікував, схопився за молоток і став бити ним знайому по голові. Крім того, з місця події зникли золоті прикраси, гаманець з грошима та телефон. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за пунктом 6 частиною 2 статті 115 умисне вбивство та частиною 4 статті 187 розбійний напад Кримінального кодексу України. На теперішній час підозрюваний затриманий. Замість гастроному – новий ТЦ. Колишній центральний гастроном, що на вулиці Хрещатик в Києві, можуть перетворити в торговий комплекс. Нагадаю, приміщення це постраждало 2 роки тому, наслідок масштабної пожежі. Питання знаходиться на контролі консультативній раді з питань охорони культурної спадщини. Її працівники розглянули, погодили надану власником архітектурну концепцію реставрації згорілої будівлі під торговий комплекс із закладами обслуговування населення. Додам, що до переліку державних пам'яток архітектури місцевого значення будинок на вулиці Хрещатик 40 потрапив 10 років тому. Майже 6,5 тисяч осіб впродовж минулого року звільнились умовно-достроково з місць позбавлення волі в Україні. Про це розповіли в адміністрації Державної кримінально-виконавчої служби. Всього за рік на волі вийшло понад 15 тисяч ув'язнених. Тим часом на початок нового року в виправних українських колоніях досі утримувалося більше 36,5 тисяч людей. У кримінально-виконавчій службі підкреслили, що у 2017-му кількість зловмисників, що сиділи за ґратами в Україні, була на більш як 2 тисячі осіб більшою. 30 січня, 27 років тому, Україна стала повноправним членом ОБСЄ, яка вже 1995-го набула статусу міжнародної організації. Сьогодні Організація з безпеки і співробітництва – найбільша регіональна спілка, яка об'єднує 57 держав Європи, Центральної Азії та Північної Америки з метою розвитку політичного діалогу та співробітництва в сфері безпеки. Йдеться як про політичну, так і про економічну і гуманітарну захищеності. У 2013 році Україна вперше головувала в ОБСЄ, яку протягом року очолював тогочасний міністр закордонних справ України Леонід Кожара. А вже в 2014 році, з огляду на військові дії на українському сході, держави-учасниці ОБСЄ прийняли рішення про направлення до нас спеціальної моніторингової місії. Мандат спецпредставників ОБСЄ поширюється на всю територію України, включаючи Автономну Республіку Крим та Севастополь. Центральна виборча комісія зареєструвала ще одного кандидата в президенти. Ним став позафракційний народний депутат Сергій Тарута, якого висунули представником від політичної партії «Основа». Таким чином, кандидатами на головну посаду в країні вже зареєстрували 23 особи. За словами речника ЦВК Костянтина Хівренка, 29 січня до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатом подали документи ще 5 претендентів, зокрема лідер комуністичної партії Петро Симоненко. Також у вівторок про намір балотуватися на ще один президентський термін заявив чинний президент Петро Порошенко. 7700 гривень – саме таку законну допомогу від держави можуть отримувати безробітні в Україні. Ця сума максимально можлива і виплачується тим, хто працював на високооплачуваних посадах і має чималу вислугу років. Тим часом для людей без стажу роботи передбачено 610 гривень, кажуть у Державній службі зайнятості. Тут зауважують, усі, хто втратив роботу, мають право на виплати. Поза тим, за рік кількість зайнятого населення в Україні збільшилася на 185 тисяч. Нині серед нас 16 мільйонів 400 тисяч працюючих.
У Житомирі екоактивісти врятували рись. Червонокнижного хижака ветеринари діагностували перелом правої передньої лапи. Фахівці також встановили, що це самець, він кастрований, тобто, ймовірно, його ще кошеням хтось відловив і забрав з дикої природи. Про подальшу долю вухання дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Це Борис. Саме так жартома назвали рись її рятівники. За 3 дні хижак став улюбленцем зоозахисників. Тварина вже почувається краще, їй вправили пошкоджену лапу. І вона вже навіть почала самостійно їсти. Їсть виключно курятину і з таким досить хорошим апетитом. Тому це одні з таких важливих ознак, що тварина вже адаптувалася і себе більш добре почуває. Рись уже набралася сил та зміцніла. Утім, у дику природу Бориса вже не повернути. Тварина, яка усе своє життя провела у вольєрі, просто не виживе у лісі. Зазвичай вже такі тварини не зможуть пристосуватися до умов дикої природи і, скоріш за все, не виживуть. Тому виключно у зоопарк. Аби не викликати стресу, тварини на час дороги її приспали. А от до зустрічі Бориса у рівненському зоопарку готувались заздалегідь. Тут уже давно живуть його побратими – самець Рижик та його подруга. Утім, до них у клітку житомирську знайду не підселять. Вона буде неподалік, в окремому вольєрі на карантині. В нас є невелике карантинне приміщення, де ми можемо її тимчасово перетримати до визначення її подальшої долі. Це, мабуть, тварина з природи, то вона потрібно, щоб побула сама, адаптувалася. Власника, який тримав червонокнижного хижака у вольєрі, поки не знайшли. Якщо ж знайдуть, то йому загрожує адміністративна або ж навіть кримінальна відповідальність. Новини, правда, тут. Тим часом рівень безробіття в Іспанії сягнув 10-річного мінімуму. Як підрахували статисти, загальна кількість трудящих в 4-му кварталі минулого року зросла до понад 19,5 мільйонів осіб. Це на 3% більше, ніж роком раніше. Рівень безробіття в країні системно знижується з 2013-го після 5-річного економічного спаду в результаті кризи 2008 року. Тоді місцевий ринок нерухомості впав, а тисячі працюючих в сфері будівництва іспанців опинилися на біржі праці. Запорука зростання показників, кажуть, у збільшенні числа робочих місць якраз в будівництві, а також в сільському господарстві. Як наслідок, навіть міжсезонний спад в туристичній індустрії виявився для Іспанії непоказовим. Данці відмежовуються від німецьких кабанів. Влада країни зводить на кордоні споруду заввишки близько 0,5 метра і протяжністю 70 кілометрів. Вона має захистити королівство від напливу кабанів, потенційних носіїв хвороб. Фермери кажуть, що це необхідно для захисту від африканської чуми свиней. Огородження на кордоні Данії та Німеччини мають добудувати до кінця року. В уряді підкреслюють, що тваринництво – це одна з найважливіших галузей економіки королівства. Проект реалізують, незважаючи на протести екологів. Вони кажуть, що загородження порушить природний баланс і негативно позначиться на житті тварин в прикордонних районах. Чиновники пообіцяли зробити в паркані через кожну сотню метрів отвори, щоб забезпечити прохід невеликих тварин. Але цього недостатньо, вважають зоозахисники. Вони називають паркан занадто дорогим і неефективним заходом боротьби з поширенням африканської чуми свиней. Сама хвороба не становить небезпеки для людей, але відрізняється високим рівнем смертності хворих парнокопитних. Роботизовані кафе – нова родзинка туризму, яка має привабити ще більше мандрівників до угорської столиці. У Будапешті вже один такий заклад прочинив свої двері для відвідувачів. Адміністратора тут звати Пепер. Він вітає гостей англійською мовою, може підтримати бесіду, а може й потанцювати. Його колеги теж англомовні, ввічливо приймуть замовлення. Всі троє – роботи. Господарі підкреслюють, роботизація не залишила людей без роботи, навпаки, кількість живих співробітників збільшилася. Роботам потрібна ціла команда підтримки з IT-фахівців, адже технологія поки не дуже відпрацьована. Ось із таких подій почалася остання середа січня. Ґрунтовніше про головні події вже за кілька годин у цій студії розповість Ольга Веремій. Не пропустіть!